Oh,
Максиме, помовчу Лупенко трохи. У війні розсудимо, як посполиті мусять жити.
музейної вистави «Заслуги дитячих мистецтв України» Василь Василенко. Режисер-постановник «Заслуги дитячих мистецтв України» Василь Вовтун, місто Київ. Хормейстер-постановник, народна артистка України Людмила Стрельцова. Художники-постановники, народний художник України Тадей Ринзак та заслужений художник України Михайло Ринзак, місто Львів. Художник по костюмах Оксана Зінченко, Львів. Балетмейстер-постановник, народний артист України Віктор Похиленко, Кіровоград. Художній керівник театру, народний артист України Вадим Писарєв. Керівник проєкту, директор театру Василь Рябенький. Ну що ж, шановні друзі, дорогі земляки, ще раз усіх нас зі святом, з прем'єрою опери Данькевича «Богдан Хмельницький» на сцені Донецького академічного театру опери та балету імені нашого славного земляка Анатолія Солов'яненка. Давайте усі разом побажаємо нових творчих успіхів колективу театру і до нових зустрічей!